Вимагали хабарі за непроведення відповідних експертних перевірок авто, ввезених в Україну із-за кордону. Натомість отримали реальні терміни ув'язнення. У суді винесено вирок колишнім інспекторам Черкаської митниці. Вони проведуть по 5 років в ув'язненні, у них конфіскують усе належне майно. Також протягом 2 років вони не зможуть обіймати посади у правоохоронних органах. Корупційну схему, організовану працівниками митниці, задокументували у червні 2003 року. Ділків затримали під час отримання чергового траншу за свої послуги. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зломисників винними за частиною 3 статті 368. Це прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.